На різнокольорових паперових сердечках тернополяни писали, за що вони люблять своє місто і що хотіли би в ньому змінити, щоб воно стало ще красивішим і ушатнішим. Для цієї оригінальної всеукраїнської акції, яка одночасно відбувалася в 30 містах нашої країни, її організатори обрали найромантичніше місце в Тернополі – біля центрального годинника у самісінькому середмісті. Регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Тернополі Юлія Янчинська переконана – такі акції сприяють налагодженню діалогу між громадянами та тими, хто приймає рішення, тобто владою. Оскільки зараз є така хвиля не зовсім хороших емоцій в нашому місті, і ми хочемо показати, що справді в наш Тернопіль є за що любити. І саме пересічні громадяни покажуть і розкажуть, за що вони люблять наш Тернопіль. До акції охоче долучилися не тільки тернополяни, а й гості нашого міста – студенти. Остап – представник активної громади, навчається в одному з вишів Рівного. Він багато їздив Україною, але до Тернополя ставиться по-особливому. Ну, я думаю, що в наш час потрібно такі акції потрібні, тому що люди, вони, можливо, дещо засмучені зараз тими подіями, які відбуваються. Можливо, вони втратили якусь нотку оптимізму, а завдяки тим таким акціям вони все-таки намагаються знайти щось хороше. І от, наприклад, підійдуть вони до нашого стенду, побачать, за що інші люди люблять Тернопіль. І вони задумаються і подумають, ну, мабуть, так, мабуть, я і через це теж люблю Тернопіль. Люди зізнаються, приємно, коли хтось цікавиться твоєю думкою, яка допоможе зробити наше місто ще комфортнішим і більш європейським. Пані Галина – корінна тернополянка, проживає тут майже 60 років, тож має що і з чим порівняти. Наш Тернопіль, який був красивий, ні, він колись був надзвичайно красивий, зараз він теж красивий. Ну, трошки не такий, як би нам хотілося, не трошки ті дороги, не трошки то керівництво, не трошки в нас робіт немає. Трошки в нас тільки одні аптеки і що в нас? Мобільні телефони, молодь від нас тікає. Тому нашому керівництву треба задуматися, щоб наші молоді хлопці, дівчата залишалися відкривати якісь місця. Але наш Тернопіль є Тернопіль. Я його зато люблю, що він Тернопіль. Отож, найчастіше тернополяни відзначали, що люблять місто за комфорт, архітектуру, мінімалізм і простоту, за каштани, за весну і за людей. Вони щирі. Я надіюсь, добрі. І можуть допомогти, якщо є така потреба. Як тернополянка, я дуже люблю Тернопіль за, ну, по-перше, за красу, за наше озеро, звичайно, ну, тому що воно в своєму роді неповторне, за затишок цього міста. Тут дуже зручно жити. Я тут виросла, народилась, виросла і тому прикипіла до нього всім серцем. Залишила своє зізнання у любові до Тернополя і наша знімальна група. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.